На першому поверсі старовинної будівлі на Проскурівській, 17, після локдауну відкрився новий магазин. Перед цим фасад відремонтували. І тепер будівля сильно відрізняється від сусідніх. Це викликало обурення у хмельничан, про що вони багато писали у соцмережах. У крамниці нині продають побутову хімію та косметику. Тут запевняють, ніякого відношення до ремонту фасаду магазин не має, оскільки виступають лише орендаторами квадратних метрів. Всі наші об'єкти по місту Хмельницького – це все є зйомні об'єкти, які ми орендуємо у різних власників. Якщо ви звернете увагу, всі магазини «Єва» мають різний фасад. За фасад будівлі несе відповідальність власник будівлі. Ми просто орендуємо приміщення і ремонти робимо тільки всередині приміщення. Виявилося, що другий поверх будівлі – це комунальна власність обласної адміністрації. А от першим володіє приватна особа. Саме їй консультативна рада з питань охорони культурної спадщини у Хмельницькій області дала дозвіл на проведення ремонтних робіт. Я не входжу в консультативну раду області і вже просто мене почали запитувати, чи давало управління архітектури погодження. Саме управління архітектури не давало погодження на консультативну раду, наскільки я вже знаю, було винесено 3 пропозиції в блакитному кольорі, яка вона була потім в більш пастельний бежевий колір і очищення цегли повністю, зняття фарби до просто самої цегли. Під час засідання ради обрали 3-й варіант. Повністю зняти фарбу з будівлі. Однак через те, що власники приміщення на першому поверсі неодноразово змінювалися і кожен ремонтував стіни на власний смак, фасад постраждав. Тож зберегти цегляну кладку було неможливо. При утепленні і різних переробках даного фасаду цегла повністю зруйнувалася. І таким чином їм треба було відновлювати вже в тому стані, як воно було. Тому вони мали зробити з піщаника, як їм було погоджено. Але вони зробили з плитки, тому що він аргументував тим, що піщаник дуже з себе впитує вологу і фарбу. Нинішній власник приміщення на першому поверсі, запевнив Максим Дружинін, готовий зняти фасадну плитку і замінити її на цеглу, або ж повернути стінам попередній колір. Він вийшов на зв'язок, каже, слухай, якщо треба його назад привезти, там, я назад його пофарбую. Якщо треба так, ну будь-як, типу, треба, я зроблю. Якщо, типу, от принципово, що треба перший поверх теж в цеглі, значить будемо шукати цеглу по області, купляти. Остаточне рішення щодо зміни фасаду на Проскурівській, 17, буде прийняте на засіданні містобудівної ради, яке має відбутись у березні. Карина Нестер, Володимир Паламар, новини міста.